Свою найособливішу порцелянову ляльку тернопільська колекціонерка Ольга Гон знайшла на секонд-хенді. Вона була побитою, механізм, який відтворює мелодію, не працював. Ляльку вдалося відновити. Окрім того, що іграшка музична, у неї ледь помітно рухаються руки та голова. Вона до мене попала з побитою ніжкою, мені Саша її реставрувала, але ця лялька, вона йде заводна, і я не бачила, не знала. А потім ми з Сашині хлопці відновили механізм, і вона музикальна, єдина, найтака, я вважаю, що найкрутіша лялька. Перукар за освітою Ольга Гонц буквально живе у ляльковому світі. Зараз кімната у її будинку ледь уміщає всі 475 ляльок, назбираних за 3 роки. Перед тим була колекція в'язаних іграшок. Першоначально в'язана ігрушка була, це син подарив. І десь я підшукувала в'язані ігрушки, натрапила на ляльку. Подумала, що я би хотіла таку ляльку мати у своїй колекції біля свого каміна, роблячи ремонт вдома. І так пішла перша, потім слідуюча і слідуюча. І таким чином вже є назбирана колекція. Колекціонерка не ображається, коли друзі жартують «не догралась у дитинстві». Зізнається, справді, коли була малою дівчинкою, мала лише одну ляльку. Тепер, крім ігрових, текстильних, у неї є суто колекційні. До прикладу, вінтажні порцелянові ляльки. Відрізнити авторські від підробок можна за спеціальним лейблом. З найбільш відомих фірмових – лялька 1977 року американського бренду «Мадам Олександра». Трошечки про саму мадам Олександру. Вона була переселена із колишнього Союзу з батьком, і вони в Америці мали свою по типу артіль відновлююча ляльки. Тобто батько був в неї реставратором, а ляльки на той час були всі фарфорові. Сама мадам Олександра мала змогу гратися за дітьми колишніх цих, і вона просто мала змогу гратися, і воно в неї і зародилося вже далі, що вона відкрила свою фірму, фірма «Мадам Олександра». На сьогоднішній день це йде дуже знайомий бренд в Америці, і ляльки «Мадам Олександра» до сих пір розкупляють, і вони такими гідними і в ціні, і якісними, і добротними ляльками є. Багато ляльок потрапили до колекціонерки у занедбаному стані. Відновити їх допомогла професійний реставратор, учасниця міжнародних конкурсів лялькарства, тернополянка Олександра Цінник. Вона не лише реставрує, а й створює власні ляльки. Каже, її авторською принцесою на горошині тепер грається онука. Треба знати добре фізіологію тіла. Тобто, щоб голова не була дуже велика, а тіло маленьке і руки дуже великі. Щоб все відповідало, бачите, що якщо руку візьмете, воно ручка сама не, бачите, ручки можуть підніматися, опускатися. Вони є рухливі. І що ці ручки, вони не є більше за тіло і не більше за, тобто, пропорцію. Колекцію ляльок можна побачити в обласному краєзнавчому музеї. Тут цікаво навіть відвідувачам-хлопчикам. Мені саме химерні оті лялька, оці що сподобались, бо ці сучасні. Мені, якщо чесно, сподобалась виставка, і я би прийшов сюди ще раз.